Відвезеш їх до школи, добре? Ми поїхали! А може відповіси? Що? Це не мій. Алло? Мед Тернер, слухай дуже уважно. Під твоїм сидінням бомба. Що таке? Усе гаразд, доня. Якщо ти встанеш, бомба вибухне. Робитимеш так, як я скажу і коли скажу. Що тобі треба? Гроші твого інвестора 208 мільйонів євро. То що, справа в грошах? Відповідай. Мед, щойно дзвонив чоловік. Сказав, через тебе ми загинемо. Мед, я не хочу вмирати. Чекай, ти не помреш. Зупини авто! У нас бомба в машині! Хай що ти хочеш, відпусти моїх дітей. Доньці потрібна поміч! Настав час пограти. Містер Тернер, я з Європолу. Я не винен, повірте. Мені потрібна довіра. Моя робота – захищати людей від смерті. Він мене підставив, а ви купилися. Приїжджай додому. Тату, що ти робиш? Я знайду його. Я вас витягну. Але ти забув про дещо. Що зробить людина, якій нема чого втрачати? Я за тобою стежу.